На випередки з ракетою військові льотчики виступили кортежем крилатої протикорабельної ракети «Нептун». І все це зафільмували просто у небі. «Нептун» стартував із дозвуковою швидкістю 900 кілометрів за годину. Його одразу взяли у супровід військові льотчики Су-27. Це унікальні кадри, які самі військові демонструють уперше. На них видно, як крилата ракета маневрує, а далі йде на надмалій висоті над морем. Усі ці рухи синхронно повторюють і наші надзвукові винищувачі. Зрештою, командування навчань відзвітувало кортежу у небі, виконав бойове завдання на відмінно. Умовна ціль знищена.